Прикарпаття продовжує приймати переселенців, створювати комфортні умови для бізнесу та отримувати міжнародну допомогу. Про це під час чергового брифінгу заявила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Вже більше 700 внутрішньопереміщених осіб звернулися до обласного центру зайнятості, аби працевлаштуватись в громаді. Розповіла керівниця Прикарпаття і про відновлення оренди держмайна в Україні. Процедуру буде спрощено та пришвидшено. Також представники військової адміністрації закликають не довіряти фейкам. Вкотре звертаюся до всіх із закликом бути уважними та обережними. Це зараз вкрай важливо. Якщо до вас телефонують нібито представники військової адміністрації і від мого імені просять надіслати кошти на банківський рахунок, у жодному разі цього не потрібно робити. Наголошую, що військова адміністрація ніколи не проводила і не проводить жодного збору коштів.